Вітаю усіх. У мене сьогодні на зв'язку знову Анатолій Кондратєв і Марія Воробець. І розпочнемо ми сьогоднішню нашу програму з відповідей на запитання. Перше запитання від Галини Пантер. Доброго дня. Розкажіть про індійських гуру. Пані Марія пару раз словами щось говорить про садгуру, але щось не до кінця договорила. Не зрозуміла. Ну, це така довга тема, тому що гуру є там дуже багато і дуже багато різних напрямків цієї релігії індійської. І в основному це йога, різні, скажімо, такі наукові течії, ну, такі релігійні, скажімо, духовні течії і розвиток. І тому вони... В основному це та якби поєднання із своїм вищим я, робота над. Але тут треба розуміти, що у кожного гуру своє розуміння просвітлення. Вони вважаються в Індії просвітленими. Але тут, наприклад, якщо говорити про садгуру, це людина, котра пізнала там його, ну, він. Кілька днів був повністю в стані трансцендентному, коли він, ну, ніби спав, сидів і завмер. І це йому дало відкрити канал, відкрити свою чакру Вішудха, яка знаходиться в горлі. І тому він, це дієва людина, яка дуже добре мислить. Це людина слова, вона дуже добре аналізує колір голубий цієї чакри. Це дуже добре пророблене ментальне тіло. І тому його так накрило в той час, що він так. І енергія ще там Маніпури, тому що вона дуже пов'язана із дією. Ну, Вішудха взагалі це людина починає діяти дуже сильно. І тому в нього багато, він якби меценат, він верніше, займається ну, розповсюдженням своєї ідеології, і це по цілому світу, і в нього є там ашрам, і є, він вже щось придумав нове, де можна медитувати. І ніби там душа потрапляє там це все, і тіло, верніше, тіла потрапляють кудись, куди він їх вже направляє, це вже там, ну, нова історія. Але до просвітлення це відношення немає. В основному гуру, котрі індійські, вони на аджні високі. Це є відкриті третє око, і це якби зв'язок з Всесвітом. Це такий певний стан просвітлення. Але повне просвітлення – це є, звичайно, що відкрита коронна чакра. Вона, по-перше, не те, що відкрита. Вона – це коли людина повністю володіє сонцем, повністю керує природою. Це людина, котра дихає головою, котрої тіло тонке, і воно тому не видне людям, які мають яснобачення. Воно непомітне, тобто його не видно. Оце називається справжнє просвітлення, і в будь-якому випадку справжнє просвітлення веде до безсмертя. Ви чули колись хоч одного гуру, що він просто, ну, не помер? Крім Пападжі, який вселяється в тіла, і це ще не доказано, крім Бабаджі, вірніше, всі, ми знаємо, що всі гуру просто помирали. І Ошо, і тіла в них були хворі і помирали. Тобто це не є просвітлення, і тому у них є різна стадія зрозуміння Всесвіту, розуміння природи, законів буття. І оце злиття, що ти стаєш і собакою, і деревом, і це все, це в принципі, це стан є такий і в Аджні, і в Маніпурі є такий навіть стан. Так що ти зливаєшся з природою в Маніпурі, є такий розуміння приходить таке, і стан, і в сердечній чакрі є таке розуміння приходить, накриває. І тому це не є просвітлення.
Отже, навіть Будда не залишив тіло на землі. Тут це дуже, дуже таке тонке поняття, і тут, ну, звичайно, що вони все розуміють, ну, на своєму рівні, і дають на своєму рівні, але певні слова Садгуру, який говорить про те, що не можна мандрувати в часі і просторі, раз. Друге, слова, котрі, ну, там він багато чого заперечує, це, ну, зрозуміло, що людина просто не розуміє таких процесів, і тому, скажімо, не можна називати це просвітлення. Дякую. Ну, ти маєш на увазі, що якщо людина просвітлена до кінця, так би мовити, то тоді вона управляє повністю... В випадку безсмертна, в любому. Так. Тобто вона, по-перше, може своє тіло повністю зцілити, відновити, омолодити. Ну, так. Я вже не кажу про те решта, тому що ми знаємо так. Там, що... Тіло просто стає повне просвітлення, дає тілові стати духовним. Тобто духом воно непомітне. Воно непомітне, ясновиріще. Воно людям, люди всі бачать, воно звичайне тіло. І все функціонує так, як всі звичайні тіла. Воно непомітне, ясновиріще. Ну, людям, котрі... бачить вже астральний світ. Тому, на цьому плані тіла нема. Ясно. Ну ми знаємо, наприклад, що... На високих частотах. Зрозуміло. Ну, ми знаємо, що, наприклад, от багато не вчителів у нас є, так званих. От в мене була студія в українському домі, до мене приходило різних там вчителів. Ну, я, ну, знаєш, я знаю мільйон раз більше тих вчителів, але в мене немає послідовників, бо я знаю, що я нічого ще не знаю. А цей вчитель якусь одну засвоїв там детальку, я не знаю, якусь одну практику, і в нього вже 30 послідовників, він проводить семінари, збирає там все. Ну, взагалі, якби, ну, це такий... Це насправді дуже багато цього є, і це не, ну, нерозуміння законів буття, нерозуміння всього цього. І, коронна чакра, вона золотого кольору, це так. Але вони, там ще є багато чакр. Коронна чакра, коли відкривається, людина... починає і там бути. Тобто це такий канал вивороту і входу, і виходу в різні системи, в різні, ну, там, не говорячи вже про галактики, це центральне сонце і вихід повністю з матеріального всесвіту. Ну, Анатолій Ілліч, додайте пару слів. Ви знаєте, що ви особисто знайомі з певними гуру з Індії? Я... двічі був в Індії і перший раз мандрував по Індії, там по історичним місцям, а потім був в ашрамі Саї Баби. І другий раз намірено був у ашрамі Саї Баби ще до того, як він пішов з цього тіла, свого тіла. Цікавий факт, що перше, індійський уряд признав Саї Бабу аватарою, і це було видано постанова індійського уряду. Ну, аватара – це як представник, скажімо, тонкого світу на землі. Скажімо так, пояснити можна це слово. Я бачив багато цікавих речей, котрі він робив. Я отримав деякі енергетичні впливи від нього. Але що я хотів сказати? От чому Індія, Індія, Індія? От ми ж ніяк не можемо розібратись, чому Індія? Ми використовуємо термінології індійської, і так далі, і так далі. Що цікаво, що я точно знаю, що десь в 10-11 столітті, і є це історично доведено, що наші високодуховні особи українські, скажімо так, з нашої Ятви, пішли на територію Індії і там заснували деякі громади. І навіть індійські вчені сьогодні говорять, що і просто тільки вчені всі, вони знають, що їм знання принесли білі вчителі з-за Гімалаїв. Тобто, зрозуміло хто. І мені навіть так говорив доктор Венткатарама, якого я був. І між іншим, а так от, що таке... Я вважаю гуру. Ну, по-перше, люди, котрі сильно хочуть бути оцими гурками, вони якраз дуже самолюбиві, я вважаю. І Саї Баба якраз ніколи нікого не запрошував, але всі їхали до нього. До нього їхали тисячі людей в його так званий монастир, котрий на санскриті звучить ашрам. І в його мандирі
ну, скажімо так, його церкві, хоча це зовсім не схоже на церкві, збирались тисячі людей, і молитов там ніяких не було, медитативні практики були, і дуже багато цікавих речей я там побачив. Навіть пісні, які вони співають, я сам був здивований, коли вони співають «Радій Кришень», не «Кришна», а «Кришень». Я це... І «Радій Кришень». Я питаю, що це означає. Вони кажуть, не знаємо, це щось в санскриті написано. Тобто вони навіть не усвідомлюють, що це за слова «Радій Кришень». Розумієте? Я просто, ну, було дуже весело мені ці речі спостерігати, розумієте? Це перше. І друге, все-таки, чому Індія? Так от, коли в 10-11 столітті пішли туди, там наші вчителі заснували певні школи. І я точно знаю, тому що отримав цю інформацію напряму, що в школах тих виховували і характерників, і, скажімо там, волхвів, чи мольфарів, чи вайделотів, чи кривійтів, це різні слова одне і те ж, і хілерів, тобто лікарів. Всі навчались за однією програмою, всі вивчали бойові мистецтва, всі вивчали мистецтва цілительства, всі вивчали різні знання і мови, але виходили вже звідти, з того, навчались 14 років, дівчаток забирали в 13, набирали туди в цей університет, а хлопців 14 років, тобто дівчата, ви знаєте, зріють, тому що раніше. І навчання було дуже жорстке, дуже жорстке. Мені розповідали, що, скажімо, після першого курсу, розкажу вам, після першого курсу цю дівчинку, котрій 14 років, після першого курсу навчання, завозили в джунглі, а тоді джунглі були 10 тисяч років тому не такі, як зараз, і просто кидали посеред джунглів і казали, що от в такий-то час, такого-то числа, через півроку чи через скільки, ми прийдемо тебе забрати. Не буде, ми вважаємо тебе померлою. Тобто, система виживання. І ця дівчинка чи хлопець мали вижити в цій ситуації. Ніякої зброї, ніяких інструментів, ніяких сірників, ніяких ножів в руках не було. От штани, сорочка і все на тобі. І ти мав вижити в цій ситуації, але до тебе, до цього тебе жорстко навчали. Якщо ти вижив, бо деякі не виживали, то ти йшов далі. І закінчивши цей курс, я скажу, вже не студент, а вже готовий представник, готова людина, готовий професор, ну 14 років навчатись. Професор виходив і ставав, або воїном брав на себе, хоча він міг все, або лікаром, хілером, котрі, ви знаєте, філіппінські хілери можуть проникати, робити операцію, проникати в тіло без розрізу, це факт, беззаперечний, або учителем, тобто волхв, мольфар, кривійт, вайделот – це наші назви старовинні. Тому, якщо пройшов цю школу, то ясно, що це за людина. Це виходила справді просвітлена людина. Але у нас сьогодні дуже модно стало називатись. Я осяг якусь практику, і мене вже називають волхвом. Да який волк? Ну, смішно говорити, жодного волхва в Україні немає, а вже половина називається волхвами. Жодного характерника немає, а вже в Федерації Гопака, якщо ти, значить, переміг там десяток противників, тебе вже називають характерником. Який характерник? Вони не розуміють навіть цих слів. Не розуміють навіть цих слів, і тому і оці гуру з'явились, вибачайте, я не хочу нікого ображати. Я на цій хвилі профанації. На цій хвилі профанації. Немає в Україні сьогодні справжніх гуру. Немає сьогодні в Україні справжніх волхвів. Немає в Україні сьогодні справжніх характерників. І кажу дуже великими літерами. На жаль. Але вони будуть. Я знаю. От Анатолій Ілліч, у вас там написано в профілі на Фейсбуці, що ви вчитель. Ну ви не гуру вчитель, але гуру це теж вчитель, мабуть, індійською мовою. Що це означає?
Я справді за освітою вчитель, я закінчив, у мене друга освіта – це педагогічний університет Переяслівський, тому я справді вчитель. І я справді працюю з студентами сьогодні, так що я в цьому плані вчитель перш за все. Ну, деякі практики я володію, але я себе ніколи не назву ні гуру, ні волхвом, бо це якось навіть смішно. Це навіть смішно. Так, як... оці всі... Не так було сумно. Вчитель, гуру і так далі – це люди, які дають інформацію на матеріальному плані про духовний світ. Просвітлений практично інформації не дає. Тобто він перебуває і все. Ну, доводиться так видавати. Так, це його стан, він перебуває в цьому стані. Це постійний стан, який незмінний. Ну, тут мається ще на увазі… Це від першого лиця, так. Зрозуміло, ну, мається на увазі, що якби такої інформації, можливо, словесної немає, але є інформація енергетична, яку певні люди, да, в принципі, всі можуть сприймати, просто багато хто не вважає, що це є інформація, так? Чи ти маєш на увазі? Добре, тоді перейдемо до наступного питання. У нас сьогодні такі запитання великі, да, можна сказати, об'ємні. От, наприклад, Іван Степанович запитує нас, що таке егрегор? Я колись навіть статтю таку писав, десь там на Фейсбуці ще кілька років тому є, що таке егрегор взагалі. Ну, егрегор – це енергетичний банк, який створюється або однією особою, або групою осіб. І той, хто має ключі до цього егрегору, чи як сказати, хто його створив, там, хто з якоюсь метою, він потім цю енергію може використовувати, якщо коротко. Ну, я думаю, що ви мені трохи додасте тут фарби. Можна буквально два слова, тому що я також писав на Фейсбуці, що таке егрегор. Головне, що треба розуміти, це дуже просто. Це психополе, яке було створено, як правило, групою осіб, які є спеціально направлене, це створене це психополе, а є, скажімо так, невимушено створюється психополя. Так от, навіть наш пантеон наших кумирів – це певна, як вам сказати, комплект егрегорів із 108 кумирів, які мають назви, відомі в мене на Фейсбуці, можете подивитись і дати, і все там розписано, і їхні функції. Значить, є такий цікавий езотеричне прислів'я. Егрегор не вибирають, вибирає тільки егрегор. Тобто, якщо егрегор створений, він починає функціонувати як енергетична структура, яка приєднує до себе людей, близьких за вібраціями. Тобто, знов-таки, частотний резонанс. І кожна країна має свій певний егрегор, але над кожною країною є мільйони ще егрегорів, яких завгодно, скажімо, собаководи – це також егрегор, педагоги наші нещасні – це декілька егрегорів різних, християни мають два егрегори, один натуральний Ісус, а другий штучно створений Ісус, і так далі, і так далі. Тобто дуже багато цих егрегорів, які ви не розберетесь, але маєте чітко розуміти, це психополя. Так от, людина може вважатися людиною з великої літери, коли вона не приєднана до жодного егрегора. Це дуже складно, це практично неможливо. Але якщо ти вмієш бути абстрагованим від всіх егрегорів, ти людина з великої літери. Ну, я хотів би тут трохи додати от до цього, що колись там, як говориться в відах, у нас була інша енергетична ситуація, люди думкою творили багато чого. Але потім, коли наша планета попала, наш рукав галактики попав в більш щільну енергію, де не могли вже бути таких творень, то людей навчили творити спільно якісь там речі, які їм потрібні були. Тобто, наприклад, закопали палку у землю, кажуть, це Перун. Давайте ви біля нього там робіть певні обряди, спрямовуйте на нього свою увагу. І тоді таким чином цей егрегор створюється навколо цієї палки, ну не фізично, а скажемо, що це в ментальному такому полі. І ця егрегор набуває певної сили. І після того його розпорядник, там, їхній там волхв, бере і каже за допомогою цієї енергії, там, хай буде дощ, бо нам треба поля там, оросити.
і йде дощ. Тому що ця енергія зібралася в кучу від усіх людей. А якщо енергії багато, то вам не треба до егрегора підключатись для того, щоб щось творити. Тому що ви берете просто і творите своєю думкою. Ну, стосовно палки, ви чітко сказали. Справа в тому, що українська мова має два слова. Є ідол, це той, що веде додолу, ідол, дола, долу, донизу. Оце та палка. А є кумир, той, котрий веде до миру, розумієте? І там творяться егрегори, але то низького рівня, а то високого рівня. Тобто це все залежить від рівня творців. Більше нічого я не хочу сказати. І тому якраз з передачами ми говоримо про власну внутрішню силу. В кожній передачі ми говоримо, що людина може стати творцем свого життя. І для кожного творця навіть, він може творити на своєму рівні і добратися до рівня найвищого при бажанні. І от як в Садгуру, для нього одного нема, для другого – другого нема. Тобто людина кожна живе в своїй сфері, і для нього існують певні енергії. І вона їх або приймає, допускає. От що таке треба сказати про поклоніння і про вдячність? Наскільки це різні такі енергетичні стани? Що таке поклоніння? Ти не відаючи абсолютно тому, що відбувається, кому ти віддаєш свою силу, ти признаєш над собою когось, хто сильніший від тебе. Ти повністю віддаєш свою силу, поклоняючись тому чи іншому. Там, егрегору, людині і так далі. Це поклоніння є в нас і людей перед політиками, перед якимись можновладцями. Це нас і в релігії, і всюди оце поклоніння зустрічається. Людина повністю, не знаючи свою силу, віддає її у володіння кому завгодно, кому вона поклоняється, ідолам і так далі. Що таке вдячність? Це прийняття цієї енергії і допускання її, що вона може бути взагалі. Тобто людина тоді починає розуміти, приймати цю енергію і розуміти, що вона є все-таки. І що не може її не бути, чи всередині себе. Вона тоді визнає і власне, завдяки тому, що визнає, що є все-таки ця сила, вона значить, визнає, що ця сила є і в ній самій. І тільки так це працює. Наступне запитання в нас від Івана Степановича. Якось ви говорили, що якщо є якісь проблеми в певній ділянці тіла, то потрібно туди направити уявний промінь світла від серця. Це спробувала зробити моя знайома. Але болі в проблемному місці у неї багато-багато раз посилилися. Чому так сталося? Бо ж ніби за моєю порадою вона це зробила, тож я тепер шукаю пояснення. Це в неї часто, болить спина. От. Така ситуація. Так що, бачите, ви вже трохи тут винні в тому, що дали неправильну пораду. Я так Ні, думаю. Це не неправильна порада. Тут людина почала тільки працювати. Від того, що вона своєю думкою відкриває серце, від цього, ну, по-перше, треба це робити в стані прийняття, любові, усвідомлення, хто, що ти є всередині себе, в повній тиші і так далі. Але тут, коли відкривається серце спочатку, це ну, невелика енергія йде. І в будь-якому випадку кожна хвороба, коли вона починає виліковуватись, тіло починає дуже, ну, навпаки, боліти. Боліти той орган, який завжди, кожна стадія виліковування, вона супроводжується ще більшими болями. Це зрозуміло. І вони можуть, наскільки вона там, ця жінка, себе налаштувала. Якщо вона, ну, по-перше, переконана, що в неї серце чисте, і вона любить своє тіло, то це буде працювати. Це працюватиме і зцілюватиме, тому що енергія серця як ніщо, тому що це наш фізичний, це біологічний центр, який завгодно, центр наше серце. І звідти йде ну, космічна енергія. Ну, як ви можете собі її уявляти? Потужна енергія, енергія любові, енергія зцілення. Все знаходиться в серці. Духовна енергія, наш дух,
І тому це один із найкращих методів вцілення вашого тіла. В будь-якому випадку. Лише треба вірно користуватись, але не лякатись того, що ще більше почало боліти, тому що завжди все виліковування, воно спочатку болить, а потім вже починає поступово. Ми знаємо навіть історії, що там цілителів, які спочатку діяли, і хворий прибігав і з такими претензіями, що ви мене ще більше болить, а потім воно само вступалось тобі. Тобто, ну, це треба розрухати свою енергію, тоді вона працюватиме. Це тільки вона почала розрухувати себе. Ну, я би в таких випадках сказав би, що справа в тому, що робота з енергіями серця – це дуже високий рівень. А треба починати з простого – здихатись проблем. І я давав практику концентрація на місці болю роту, нібито рот, і дихати ним. І друге, пам'ятаєте, практика перегляд. Між іншим, одна жіночка мені відповіла стосовно практики перегляд. Каже, прекрасна практика. Ну, перше, вона дуже зраділа, що при перегляді в неї не було проблем з чоловіками, а тільки з жінками. Ну, то таке. А друге, вона каже, що я просто як продихала, ну, здихалась, провела перегляд, відчула себе просто, ну, без ваги. Я почала наче літати. Прекрасно себе відчуває. Ну, і написала мені таку подяку. Тому почніть знизу, а не одразу згори. Здихайте спочатку проблем, а потім вже йдіть далі. Так, пан Анатолій, він дуже добре радить, тому що навіть дихання, воно розріджує найкраще з усіх методів кров. Воно втілює кров саму, нашу рідину, яка в тілі. Тих саме дихання – це найлегший метод, коли згущена кров, її розрідити і стати вона тоді стає більш така жива і здорова, скажімо так. Так, це дійсно так. Пішли далі. Наступне запитання у нас знову від Івана Степановича. Коли вже закінчиться в нашій країні цей карантин? Можливо, ви знаєте хоча б приблизно. Чому у мене така думка, що це все неправда, обман з тим коронавірусом, і Україні нічого не загрожує? Можливо, він і був у Китаї, але він не для України, і не для українців. Що скажете? Я вам не доктор, в таких випадках скажу, але карантин насправді потрібен, нікуди від цього не дінешся, тому що зараза штучно створена, і вона розповсюджується по світу і знищує людей. Це факт, беззаперечний. Тому карантин потрібен. Коли він закінчиться, ну, я хотів би, я більше всього сміявся, що в Росії він закінчиться 8 травня, тому що 9-го треба проводити паради, там уже поназбирали компанію і досі ганяють солдатів на ці паради, тобто треба ж похизуватись зброєю, розумієте? І тому в Росії він закінчиться 8 травня, це точно, в Україні, я думаю, трошки раніше, але хотілося б. Одна проблема. Ми самі можемо створити ще більше проблем з цією хворобою, коли наші так звані віруючі люди попруть до церкви. А російська, якщо українська церква хоч призиває до того, що не йдіть до церкви, будемо там проводити якось в режимі онлайн ці молитви і бризкати на них водою будь в режимі онлайн, я балдію від цього. Так, а російська ж ні, вони збирають, і зараз збирають, і планують збирати, і я собі уявляю, що це буде. Ми вже знаємо, ми вже маємо проблему, що в одному селі жінка померла від коронавірусу, а попи на цвинтарі влаштували цілування її, і там все село зараз оточено військами, нікого не випускають, тому що там практично всі заражені коронавірусом, тому що, ну, ви самі уявляєте, людина померла від коронавірусу, а її цілують, там, в лоб чи куди б не цілували, в труні. Ну, це просто, ну, це треба бути, ну, не стільки тупим, це буде, треба бути геть тупим, розумієте? Геть тупим. Коли це закінчиться, я не знаю. Дорогі мої українці, хто слухає мене, позбавтесь меншовартісної юдофілії.
Другий раз – позбавтесь меншовартісної юдофілії. Третє – позбавтесь меншовартісної юдофілії. Це наша психологічна, психічна біда. Це наша біда. Це наша біда. Дякую за увагу. Біда, тому що людина не може вірити ні своєму досвіду, ні своєму тілу, ні своєму життю. А вона вірить в щось, що вона не бачила, не мацала, не, взагалі не має в тому уяви навіть. І своєю уявою вона будує якісь такі речі. А от коронавірус треба просто внутрішньо всім, хто слухає зараз, хто там не слухає, до кого долетить ця інформація, всім просто бути переконаному, що на території України, ну, на території всього світу, цей туман, який називається коронавірус, запущений і ідеологічно, і там це і біологічна зброя і так далі, що він незабаром розсіється, а розсіється таким чином, що людина, по-перше, вона, людський організм, він здатний пристосовуватись до будь-яких умов. Як сьогодні Анатолій розповів навіть історію, що дівчаток і хлопчиків виганяли в ліс, і вона, не маючи нічого збоку, вони пристосовувались до життя у джунглях. Отже, наше тіло, воно може, якщо ми відкриємо, знайдемо і будемо впевнені у власних силах, перш за все, у власному здоров'ї, тому що все наше здоров'я звідси. Коли людина не впевнена в своєму здоров'ї, то вона, звичайно, що буде хворіти. Отже, треба бути переконаним в тому, що з вами буде все гаразд, і це швидко розсіється. Хотів би додати таку річ, що ви бачите, зараз там вводяться безпрецедентні заходи, які обмежують права і свободи громадян. Я думаю, що багатьом урядам, багатьох країн дуже зручно тримати своїх громадян в такому стані, коли вони не можуть, особливо там нашому східному сусіду, не можуть вийти ніякі заходи. От, наприклад, хтось написав сьогодні, чого заборонено ходити в лісах? Що вони бояться створення партизанських загонів чи що? От, я не розумію. І ситуація тут така, що, на моє переконання, оцей місяць, що зараз там закінчиться, має закінчитися і сам пік епідемії і всього решта. Якщо карантин буде далі продовжений, то це буде продовжено лише з метою не давати людям там, ну, запитати у тої ж самої влади, що було зроблено. Вони ж слуги як народ. Ну, слуга повинен прозвітувати, що було зроблено. І щоб цього звіту не робити, вони будуть намагатися затягувати ці карантинні заходи, там будуть залякувати далі людей. Ну, поживемо, побачимо. Всесвіт нас любить і приймає, і тримає. І тому, я думаю, що разом, якщо ми будемо в дусі, якщо ми будемо тут і тепер, то ця ситуація розвіється ще швидше. Так, треба бути переконаним. Треба бути переконаним у власних силах. Все залежить від кожного з вас. Від кожного. Абсолютно від кожного. І тому будьте в дусі, підписуйтесь на наш канал, діліться цим записом з друзями. Щасти усім! Ставте нам запитання. До побачення. До побачення.